хлопців. Ми, хтось скаже, що ми повикручували, ми варвари. Ні, ми не варвари. Правильно викручувати, того, що ми так робимо все життя, з дитинства. Нас так вчили діди, баби. Якщо вас баби і діди вчили зрізати, то ви зрізаєте. Але вам не потрібно нікого критикувати. Хочете, зрізаєте, хочете, викручуєте. Проаналізуйте, чи є у вашому лісі гриби після того, як ви зрізаєте. Судячи по Фейсбуку, то у вас їх дуже мало. Ми викручуємо, у нас багато. Ну, білочки, кабанчики також викручують, також відкушують, також їх виривають. Так зробила природа, адже навіть ще років, я думаю, тисячу тому ножичків не було, правда? Не ходили люди такі первісно взагалі з ножичками. Виривали, було грибів багато, все нормально. Придумала так природа, так і збираємо. Все, всім гарного дня!